Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Біля барельєфу В'ячеславу Чорноволу відправили панахиду і поклали квіти з нагоди 20-ї річниці з дня його смерті. В'ячеслав Чорновіл був українським політиком, публіцистом, літературним критиком, діячем руху опори проти зросійщення та національної дискримінації українського народу. Більше про В'ячеслава Чорновола у сюжеті наших київських колег. 1999-го на його похорон прийшли десятки тисяч людей. Утім, попрощатися особисто могли не всі. Черга до труни, яка стояла у київському будинку вчителя, розтягнулася до Хрещатика, до Володимирського собору, домовину несли на руках. Жалобна процесія розтяглася на 1,5 кілометра. Так останню шану віддавали В'ячеславу Чорноволу. Він народився 1937-го на Черкащині, вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на філологічний факультет. 1955-го потім перевівся на факультет журналістики, університет закінчив з відзнакою, потім працював на львівській студії телебачення. Згодом переїхав назад до Києва разом з Василем Стусом та іншими представниками української інтелігенції. Він започаткував рух шістдесятників, що протистояли тоталітарному режиму, виступали за відродження української мови та культури і державного суверенітету. 3 місяці примусових робіт за відмову свідчити у суді над братами Гореннями, потім 3 роки ув'язнення в таборах суворого режиму за книгу про арештованих 1965-го шістдесятників. Після звільнення Чорновіл починає видавати журнал «Український вісник», де знову ж говорить про національний опір. У 72-му його знову затримують і засуджують до 6 років таборів та 3 заслання. Потім акції протесту та голодування, боротьба за статус політв'язня, а 1980-го – новий арешт за сфабрикованою справою, 120 днів голодування, за 3 роки звільнення без права в'їзду в Україну. Сумарно пробув у неволі 17 років. Він повернувся у Львів 1985-го. За кілька років поновив випуск «Українського вісника», став співорганізатором створення Української гельсінської спілки. Вона стала першою опозиційною до радянської влади структурою. Однак сам Чорновіл був там лише співголовою. Керівником став Лев Колух'яненко. У 1989-му Чорновіл стає членом Народного руху України та його Великої Ради, у 90-му – народним депутатом Верховної Ради. У липні його Демократична Народна Рада, опозиційна до комуністів у парламенті, домагається декларації про державний суверенітет, а 91-го і акту незалежності України. У 91-му він посів 2-е місце на виборах президента України. Перемогу тоді здобув Леонід Кравчук, а за Чорновола свої голоси віддали 23% виборців. Такі офіційні дані. З квітня 92-го він працює в українському парламенті, очолює фракцію Народного руху України, член української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. 25 березня 1999-го Чорновіл загинув в катастрофі на Бориспільській трасі. Автомобіль, в якому він був, врізався у КАМАЗ причепом. Нардеп та водій загинули на місці. Прес-секретар Чорновола потрапив до лікарні. Аварію визнали нещасним випадком. Один з 3 пасажирів КАМАЗу згодом помер від серцевого нападу. Водія амністували без покарання. Соратники Чорновола та його син Тарас називають це політичним вбивством перед президентськими виборами. Справу відкривали заново та закривали кілька разів. У 2014-му Генеральна прокуратура було розслідування. Олена Близнякова, новини. І наші кореспонденти готують матеріал про спогади тернополянина, депутата Верховної Ради першого скликання Володимира Колінця, про В'ячеслава Чорновола. Про це у наступному випуску новин о 17-й годині. Президент України Петро Порошенко о 15-й годині у Подолянах у Тернополі планує відвідати обласний патріотично-мистецький фестиваль «Вставай, сонце». Він планує поспілкуватися з його учасниками, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Фестиваль «Вставай, сонце» – це конкурс талантів для усіх охочих віком від 7 до 55 років. Його ініціатор – лідер гурту «Нічлава», композитор і радник голови облдержадміністрації з питань культури Андрій Підлужний. Мандрівний фестиваль проводять в усіх районних центрах Тернополя, Тернопільщини. Стартував він 6 жовтня у Підволочиську. І також, за словами прес-секретаря облдержадміністрації Ірини Кошіль, президент України Петро Порошенко планує відвідати як глава держави архікатедральний собор непорочного зачаття Української греко-католицької церкви у Тернополі, щоб передати священнослужителям храму ключ від колишнього приміщення обласного державного архіву, який був розміщений у катедрі. І у ці хвилини молодь із 12 областей України бере участь у першій сесії проєкту «Школа молодіжних лідерів громад». Відбувається захід у Тернополі. Наставниками школи є фахівці, які торік пройшли курс навчання за програмою «Публічне адміністрування у сфері молодіжної політики».
Вони навчатимуть, як правильно організувати та реалізовувати молодіжну політику у громадах, проведуть тренінги та реалізують проекти разом з учасниками. Сьогодні тут зібралося 20 учасників з 12 областей зі всієї України. Це люди, які працюють в об'єднаних громадах з молоддю, це або члени громадських організацій, або безпосередньо працівники органів місцевого самоврядування. Протягом сьогоднішнього дня вони будуть вивчати і вже починають вивчати, власне, імідж керівника, яким повинен бути керівник. Ці знання допоможуть їм краще працювати з молоддю, краще працювати з владою і організувати молодіжну політику в себе в громаді. Особливістю проекту є те, що тренерів ми також обирали на конкурсній основі. Тренерами цієї школи будуть кращі тренери зі всієї України. Сьогодні, для прикладу, є тренерка з Одеси Ірина Орел, яка є один з кращих фахівців по іміджу керівника. Під час проекту «Школа молодіжних лідерів громад» проведуть 3 освітніх сесії, кожна з яких триватиме 5 днів. Наприкінці навчання учасники підготують і захищатимуть стратегію розвитку молоді громади. Школа молодіжних лідерів громад – це всеукраїнська освітня програма, яку реалізовують за кошти Європейського Союзу та Міністерства освіти і науки України. Більше про це о 17-й годині. Відсьогодні в обласному архіві, який з 21 березня знаходиться у новому приміщенні, почали прийом громадян. Станом на 12:45 прийняли 16 особистих заяв громадян та 30 електронних. Про це нам повідомила провідний архівіст Марія Дацьків. Найчастіше до нас звертаються громадяни в таких два розділи. Перший – це документи про їхніх предків, шлюб, народження, смерть. Такі довідки в основному потрібні людям для, перше, це підтвердження родинних зв'язків у зв'язку з отриманням спадщини, а друге, підтвердження польської національності родичів, які були поляками, в зв'язку з тим, що їм потрібно дані для карти поляка. А також є багато людей, які просто цікавляться своїми родинними зв'язками, своїми коренями. Я звертаюся по довідку про народження свого батька, який народився 1924 року народження. І про бабусю. Хочемо знати свій родинний, як сказати, зв'язок. Ми шукаємо прадіда, прабабцю. 21 березня архів перенесли на вулицю Карпенка, 2. Раніше він був у приміщенні колишнього домініканського монастиря біля архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці у центрі Тернополя. Будівництво нового приміщення обласного архіву розпочали у 1991 році. Згодом роботи припинили через відсутність фінансування, а у 2015-му їх відновили. Нове приміщення розраховане на зберігання 1,5 мільйона справ. Будинок 9-поверховий, зараз 3 поверхи заповнені архівними документами та бібліотечним фондом. Сховища будуть поповнювати, каже директор архіву Федір Полянський. На відкриття нового приміщення витратили майже 11 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку та майже 10 мільйонів з місцевого бюджету. Архів Тернопільщини був створений у жовтні 1939 року і розпочав роботу з 1 листопада. Більше про перший день прийому громадян в архіві розповімо о 17-й годині у нашому наступному випуску. О 17-й з вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун. Нагадаю також, що наші новини можете переглядати на сторінці у Facebook UA Тернопіль і також на нашому сайті. Всього найкращого, побачимось!